16 березня 2021 року на дату звітування фахівцями управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міської ради модернізовано електронну базу даних договорів на право тимчасового користування місцями для розміщення тимчасових споруд та елементів вуличної торговлі, що дає можливість створити персональні кабінети для кожного власника тимчасової споруди для здійснення надоплат за договорами та здійснення контролю за платіжним балансом. Крім того, модернізація та автоматизація процесу формування рахунків дозволила збільшити нарахування до бюджету за період березень-червень 2021 року до 14 мільйонів, що на 32% більше, ніж аналогічний період 2020 року. Також актуалізовано та активно наповнюється даними інтерактивна карта розміщення тимчасових споруд на території міста Одеса з інформацією щодо адреси розміщення, площі тимчасової споруди, власника об'єкта з фотофіксацією. На кожній тимчасовій споруді планується розмістити QR-код для зручного та швидкого отримання інформації про тимчасову споруду щодо власника, строку дії договору, групи товарів тощо. Технологія QR-кодів дозволить досягнути повної прозорості так званих G2C відносинах. Наразі розробляється проєкт нових правил розміщення тимчасових споруд для впровадження підприємської діяльності, які передбачатимуть обов'язкове розміщення QR-кодів на тимчасових спорудах. За звітний період, одночасно з життям заходів щодо демонтажу тимчасових споруд за рішенням виконкому, щоденно вживаються заходи з демонтажу об'єктів стихійної торговлі відповідно до розпорядження Одеського міського голови 2013 року. Тільки за перше півріччя 2021 року демонтовано 359 споруд. Об'єктів стихійної торгівлі. На порівняльній таблиці ми бачимо позитивну динаміку збільшення майже у два рази, ніж у попередніх періодах. У зв'язку зі значною кількістю демонтованих тимчасових споруд та елементів вуличної торгівлі, які демонтуються на підставі наказів начальника управління, а також об'єктів стихійної торгівлі практично повністю заповнено штрафний майданчик, розташований за адресою міста Одеса, вулиця Аеропортівська, 23/1. А правилами не передбачено їх списання та утилізація. З метою протидії проявам стихійної торгівлі працівниками управління разом із співробітниками комунальної установи здійснюється щоденні рейди, чергування в місцях найбільшої концентрації несанкціонованої торгівлі, в тому числі у вихідні дні. Що стосується безпосередньо звіту про демонтаж тимчасових споруд. На дату звітування на виконання в управлінні розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міської ради знаходиться 19 рішень виконкому, з них 17 рішень з 2015 року по 2020 рік та 2 рішення затверджені у 2021 році. Всього за період з 2015 по 2020 рік було демонтовано 1616 протиправно розміщених тимчасових споруд. 42 об'єкти, які підлягають демонтажу за рішенням виконкому, затверджені у період 2015 по 2020 рік, неможливо демонтувати за об'єктивними обставинами. У 2021 році прийнято 2 рішення виконкому, за якими демонтажу підлягають 38 тимчасових споруд, з яких станом на сьогодні демонтовано 19. По 9 тимчасовим спорудам за адресою вулиця Дерибасівська, 25, є ухвала Одеського окружного адміністративного суду про забезпечення позову та заборону демонтажу. 7 тимчасових споруд буде демонтовано у черговому порядку, 3 тимчасові споруди є проспект Академіна Глушка, є соціальним об'єктом, суб'єкт господарювання не надає його в оренду, а здійснює господарську діяльність особисто. Бреуса 18, споруду розташована на території об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та використовується як приміщення ОСББ. Та Новіка 12, усунуто всі порушення, які були підставою для включення в перелік об'єктів, що підлягають демонтажу.